О 10-й ранку у Кривому Розі проголосував його чільник міста Юрій Вілкул. Прийшов один без колег і без родичів, був небагатослівним і повідомив, що голосував за майбутнє країни. Голосував за майбутнє нашої держави і нашого міста. Треба ще зазначити, що криворіжці голосують дуже активно із самого ранку. На деяких дільницях люди приходили за 30 хвилин ще до початку голосування. Станом на 12-ту годину явка по Кривому Рогу 23%. І якщо погода не завадить, висока явка збережеться. Справа в тому, що зараз над Кривим Рогом дуже хмарно.